Звітні концерти студії сучасного танцю «Бліц» як результат річної роботи найпотужнішого закарпатського танцювального колективу. Рік важких тренувань, гастролей та перемог на світових фестивалях втілився у дводенному концерті. Участь у них узяли понад 400 артистів від дітей-початківців і до іменитих танцюристів. Як зустрічав Ужгород титулований танцювальний колектив, дізнавався Максим Барна. Перші на сцені драмтеатру свою майстерність демонстрували наймолодші вихованці школи «Бліц». Через неймовірний ажіотаж організаторам дійства довелось провести аж два концерти підряд. У залі зібралися цілими родинами, включно з бабцями і дідусями. Самі ж організатори доволі ретельно готувались до цієї події у перервах між активними гастролями. Ми в такому темпі вже давно живемо, тому що у нас, наприклад, ще два тижні тому назад наші склади, 5 складів було на чемпіонаті світу в Угорщині. Потім буквально накануні цього концерту, вчора приїхали мої педагоги з Києва, я сама була, ну майже сама, поки вони получали візу в Америку. Старші вихованці школи танцю, чого їх навчили за рік, демонстрували наступного дня. Танцювальні номери виглядали справді по-дорослому, незважаючи на те, що виконавці ще самі не так давно були дітьми. Кожен номер проходив під бурхливі овації. Під час виступу однієї з танцювальних груп, окрім сцени, був задіяний і основний зал драмтеатру. На підготовку звітного концерту для рідних і друзів студійці витратили багато часу – 3 години щодня, і ось результат. Так, вони мене організовують, тому що, ну, щоб я все встигала пунктуально в житті. Я ходила 3 рази на тиждень, і тренування було по 3 години. Як ближче до концерту, тим більше тренувань. Концерт тривав 3 години, але і після нього люди ще довго не розходились, перебуваючи під враженням магії танцю та пластики. Що вчора, що сьогодні я в захваті, і кожний раз, кожний рік, кожний, не знаю, наш концерт – це просто вау. Я радію за Ужгород, що має таких дітей, такі таланти, таке майбутнє прекрасне. Дякую, дякую і ще раз дякую. Дуже задоволена, таке, знаєте, на душі радість, буквально радість. Дай Бог, щоб у нас це було частіше, постійно, і щоб наші дітки так розвивалися. Попереду у іменитого ансамблю виступи за кордоном та в Україні і, звісно, години важких тренувань.